Більше 100 тисяч людей прийшли на месу Папи Римського Франциска в Абу-Дабі, першу літургію понтифіка на Аравійському півострові. Богослужіння відбулося на стадіоні «Заєд Спорт Сіті» у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Папа Римський відслужив месу італійською мовою. Її за допомогою субтитрів перекладали арабською і англійською. Під час міжрелігійного форуму на тему братерства, що відбувся в Абу-Дабі, напередодні Папа Франциск і великий імам Аль-Таїб підписали спільну декларацію. Документ про людське братерство задля всесвітнього миру і спільного існування. Це не лише поворотний момент християнсько-мусульманських стосунків, це мирне послання усьому світу. Сам Папа Франциск назвав свою поїздку в Емірати можливістю написати нову сторінку в історії відносин між релігіями. Об'єднані Арабські Емірати стали домівкою для майже мільйона римо-католиків, більшість з яких прибула з Філіппін або Індії.